звати Марта, мені 15 років, я з міста Одеса і я активна громадянка. Я цього року реалізувала проект соціальної дії «Казку дітям». Ми приїхали до дитячого будинку і подарували дітям справжнє новорічне свято. В моєму проєкті було 4 людини, це наша ініціативна група. І сьогодні я знаходжуся у Києві. Я, як одна з кращих активних громадян України, приїхала на цей прекрасний форум. І вам, школярі Херсонщини, я бажаю успіхів і щоб ви теж долучалися до цієї програми.